З самого початку запровадження карантинних обмежень було зрозуміло, що уникнути спекуляцій на масках не вдасться. Обмежена кількість та шалений попит зробили свою справу. Вартість зросла в 10 разів. Я, якщо чесно, брала перед карантином маски 17,50. В аптеці знайшла. Ну, колись вона була 2 гривні, а тепер було колись по 17, але потім не стало. Все. Наразі ж ситуація більш-менш стабілізувалася. Купити маски можна і в супермаркетах. Адміністратори підтверджують, ціни на засоби індивідуального захисту знизилися. Перша поставка масок у нас була по 15,90. Зараз комерційний відділ знайшов нашого українського виробника. І ми маємо в продажі маски по 8,90 одноразові. Зниження ціни в першу чергу пов'язують з тим, що чимало українських та закарпатських, зокрема, підприємств перепрофілювалися на пошив засобів індивідуального захисту. До того ж, експорт масок заборонили. Скарг на маски не було ні від кого. Всі купують. Звичайно, хотілося б, щоб ціни на маски були нижчими, але в адміністрації супермаркету кажуть, враховуючи вартість закупівлі та доставки, станом на сьогодні це неможливо. Ми пошукали в інтернеті, відвідали кілька найпопулярніших сайтів. Оголошень багато, проте дешевше, ніж 8 гривень за одну не знайшли. І це за умови замовлення певної кількості штук або на певну суму. Додайте сюди доставку і вийде приблизно на одне.